Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Улюблені браття і сестри, дозвольте вітати вас сьогодні із Воскресним днем і відданням різдвяно-йорданських свят та причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про жінку, яку зцілили в суботу. Але це євангельське читання сьогодні говорить нам не про сам предмет дії, а говорить про саму дію. Ми визначаємо, коли щось можна робити, а щось не можна робити. І, наприклад, звучить тема «В неділю не можна працювати». Ми ж це говоримо. Так, можна працювати в неділю чи не можна працювати в неділю? Думки будуть різні. 6 днів працюй і в них зроби всі свої справи. А 7-й день Господу Богу твоєму присвяти це своїй душі, твоєму спілкуванню з Богом. Тобто звичайної справи в недільний день не належить робити. Але добрі справи в неділю можна робити, якщо вони вимагають негайної реакції на повсякденне твоє життя. В тому гріха не буде, але пріоритет цінностей. Віддаєш час, твій час спілкування з Богом, а пізніше віддаєш твій час для вирішення ось цих так називаємих форс-мажорних обставин. Тому працювати можна, але не те, що ти міг зробити на протязі тижня. Тому що диявол пробує спотворити повсякденність твого життя. Взагалі диявол боїться порядку. І ми, якщо потрібно, в середу гуляємо, святкуємо всі свої свята, потім кажемо, в неділю не встигла попрати. От в неділю треба іменно попрати. Чи ще щось зробити там в селі, в місті. Зроби їх в інші дні. 7-й день – це відданий твоїй душі, тобі також, але твоєму спілкуванню з Богом. І інші справи можна зробити. Просто тут говориться про порядок. Живи згідно порядку. Коли ми говоримо про космос, як Вселенна, каже, де Бог? Там, десь, немов би в космосі. Що таке космос? Гармонія, красота і порядок. Ось це є визначення космосу. І коли ти живеш у цьому порядку, тоді не буде в тебе протиріччя у самій твоїй душі, в твоєму розумінні життя. Що ти коли повинен робити? Якщо належить 7-й день Господу Богу твоєму, це кому? Це тобі. 7-й день безпосередньо тобі, не для тебе, а тобі присвячений. Полюби ближнього свого як? Як самого себе. Оце той 7-й день, коли ти любиш самого себе. Коли ти йдеш спілкуватися зі своїм Творцем. Коли ти йдеш там, де твоїй душі добре. Коли ти йдеш там, де ти повинний, і де по твоїй природі ти повинен бути близький до Бога. Звичайно, в свободі ми можемо цього не робити. Бог нам дав от в цій богоподібності, в якій ми створені, Бог нам дав свободу. Ну, хочемо йдемо, хочемо не йдемо. Хочемо віримо, хочемо не віримо. Найбільший дар – це свободи. Весь інший світ Він живе чітко своїх законів, і там альтернативи ліберальності чи так називаємої демократії немає, чи автократії. Там все підпорядковується або сухому математичному закону, або закону інстинкту, але нема свободи. А якщо немає свободи, нема дії від душі твоєї, немає прояву і можливості проявитися найбільше – любові. Відсутність цієї любові, бо нема свободи. І ось на грані ось цього існування свободи, можна, не можна, правильно, неправильно, завжди стоїть дилема. Кожноденна ранкова дилема. Як зробити? Як вчинити? І якщо би звучало питання, а як вчинити? Контролюй в першу чергу ось цю частину. Вона найшвидше дає правильну відповідь. Тому що ця частина починає аналізувати, починає приводити приклад і штовхає до лукавства. Так треба. Чого ти йдеш туди? На день народження. Чого ти йдеш на день народження? На всякий випадок. Так треба. Чого ти на весілля запросив ось цих гостей? Я з ними на роботі працюю. Ну, вони тобі рідні, близькі. На всякий випадок. Хай буде. Чого керівник, чи начальство запрошуєш на весілля твоїх дітей? Нічого, ніякого спільного в них немає. В твоїх дітей і десятикратно. Це твої знайомі. Дуже часто весілля наповнюється гостями не ті, які хочуть поділити радість з молодими, а ті, які потрібні батькам. Ті, які потрібні батькам. І від цієї потреби батькам приходять гості, які дарують пусті конверти. Пусті конверти. Сьогодні весілля взагалі це момент радості, момент процвітання любові, в якій ми, даруючи свої емоції, енергію, ми ще даємо для молодих стартовий капітал. Для молодих даємо стартовий капітал, для того, щоб вони могли матеріально стати твердо на ноги. Я ще не чув, щоб весілля вийшло на ноль. Воно завжди в мінус. Воно завжди в мінус. А що означає? Ми поміняли цінності. Вони в нас в мізках інші цінності. В мізках інші цінності. От для того, щоб все було в свій час і на своєму місці, щоб ми розуміли, що все це для людини не людина для суботи, тобто не людина для вихідного, а вихідний для людини. Не Бога притягуєш до себе, а сам ідеш до Бога. Не Бог насильно втілюється в тебе всередину, а ти приймаєш Спасителя у вигляді причастя тіла і крові. Ти його приймаєш на основі свобідної волі, але й на основі виконання законів і заповідей Божих. Оце простий і складний момент, напевно, найскладніший. Як вмістити такі речі? Можна працювати в неділю? Не можна. Для добрих справ вихідних немає. І для доброї справи немає перерви. Коли ми говоримо про термін, наприклад, смирення. Будь смиренний, прояви смирення. Що таке смирення? Це постійність в доброділанні. Постійність в доброділанні. Незалежно, хто тобі що зробив, ти повинен робити добрі справи. Інший євангельський приклад в добавку до цього. На тебе кидають каменем, а ти кидаєш хлібом. Оце постійність в доброділанні. Тому що постійність в доброділанні наближає тебе до Бога. А роблення поганих справ наближає тебе до диявола. Так ось, проявляючи смирення, це означає, що ти настирливо йдеш в сторону свого Спасителя. Ти продовжуєш робити добрі справи. Наприклад, вдома хтось щось зробив, ах так, а я тобі зроблю на зло. Термін, який зауважте, на що зробить? На зло зроблю. Зло в основі. На зло тобі зроблю. Не на щось інше, не на погане, ми кажемо, а зроблю тобі на зло. Тому ось це наше смирення, яке ми проявляємо по відношенню до Церкви Божої, до заповідей Божих, це постійне роблення добрих справ. Але не сказано, що в робленні добрих справ є вихідні, в робленні добрих справ є перерва. Немає цього. Тому, коли вам вдома щось насолять, проявляйте смирення. Вам сказали погане слово, а ви взяли і зварили смачного борщу і поставили на стіл. Завжди конфлікти є. Конфлікти є не від того, що ми один одного не любимо. Конфлікти появляються із того, що в нас різна швидкість нашого духовного зростання. Ось, наприклад, ми кажемо, колись казали, не май 100 гривень, май 100 друзів. І кажемо, от зі мною друг через все життя. А це, здається, був друг, а зрадив. Чому відбулося і що? Уявіть собі, ось ці, якби промені до неба, вони йдуть, промені до неба. Один промінь швидше, другий промінь помаліше. І зрізаєш друзів, а тепер лінію проведіть. От промені і лінію. Провели лінію. У вас один друг, другий друг, третій друг, четвертий друг. Промінь пішов швидше, вже ви втратили цього друга. Він не є гіршим, не є кращим. В нього швидкість руху або уповільнена по відношенню до тебе, або прискорена по відношенню до тебе. Тому бувають знайомі на день, і близькі, і хороші. Бувають на 2 дні. І ти по цій лінії, по цьому постійному зрізу, перевіряючи, когось доганяєш з різними, тому попадаються і добрі, і погані, погані і добрі, різні, бо ти когось перегнав, хтось тебе догнав. Або ти припинив рух, або починаєш опускатися донизу. І буде на твоїй дорозі кожен день різна кількість людей. Тому вічних тут немає. І не покладайте на них свою постійну надію, і не розчаровуйтеся, коли вони зникають чи роблять якісь недобрі вчинки по відношенню до вас. І не питайте, чому. Відповідь одна – рух вас, швидкість руху різна. Хто швидше, хто помаліше, можете проаналізувати. Може ви при тормоза, а може хтось пригальмував, а може хтось швидше побіг. Тому, щоб людина рухалася і ніколи не скорбіла, найближчий твій Бог, найближчий твій друг – це Бог. Інших друзів нема. Згадайте Євангеліє від Матвія. Хто полюбить батька чи матір більше, чи мене, недостойний мене. Якщо би так матеріально, по-земному думати, якась крамольна річ. Хто полюбить батька чи матір більше, чи мене, недостойний мене. Хто полюбить дочку чи сина більше, чи мене, недостойний мене. Тобто як? Правда же? Перша реакція, тобто як? Відповідь дуже проста. Ті, хто поряд з вами, вони також мають свій рух. І якщо ти думаєш, ну от все, на все життя, та нічого подібного, хтось побіг швидше, хтось помиліше, і розлучилися. А якщо підтримуючи і люблячи один одного, швидкість буде одинакова. І будуть рухатися разом, і будуть рухатися все життя. Можуть жити все життя, але потрібна любов. тільки любов щезає, швидкість буде змінюватися. Тобто сьомий день, який ми кажемо Господу Богу твоєму, це оцей момент, цей день підзарядки, коли ви будете рухатися разом. Якщо ви разом ходите до церкви, одинаково підзаряджаєтеся. У вас одинакова енергія, буде одинакова швидкість. Якщо той в ліс, а той, далі вислів теж знаєте, якщо це думає про одне, а це думає про друге, немає однакової підзарядки, тобто немає одинакового прийняття Спасителя і благословення, і благодаті Божої в твоє серце. І швидкість буде різна, і тому хтось відстане, а хтось піде швидше. Так, ми це назвемо конфліктом, так, ми це назвемо характером не зійшлися, буде в нас суб'єктивних пояснень море, але причина одна – ми втратили натхнення любити самих себе. Ми втратили бажання виховувати, оновлювати, очищати стан своєї любові, який в твоїй душі. Ми не працюємо над собою, ми не любимо себе. Якщо немає любові, то й швидкість буде інша. Тому сьомий день треба завжди пам'ятати Господу Богу твоєму. Але добрі справи – це той фактор, який виражає нашу любов. Бо без віри неможливо догодити Богові, як говорить апостол Яків. Але віра без діл мертва є. Без віри неможливо догодити Богові, але віра без діл мертва є. Тобто, без ходіння в храм, простіше скажу, без ходіння в храм неможливо догодити Богові. Але якщо ти не будеш робити добрі справи повсякденно, і в неділю в тому числі, твоя просто віра, визнання існування Бога мертвою буде. Тому для добрих справ вихідних немає. Але для душі нашої повинен бути завжди особливий час, особливий день, особлива увага, коли вона споживає благодать Святого Духа через молитву, через спільну молитву, через особисту молитву і особливо через причастя і тіла Господа нашого Ісуса Христа. Тому я вас, вітаючи з сьогоднішнім днем, бажаю, щоб ви завжди, маючи велику любов в своєму серці, мали велику потребу робити